Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії Валентина Гурова. У Миколаєві стартував підрахунок собак. Протягом 3 днів волонтери, поділивши місто на ділянки, рахуватимуть безпритульних тварин. Всі дані будуть внесені до електронної бази. Подібна акція проводиться у місті вже втретє. Разом з багатьма волонтерами вийшли на вулиці міста з 7 до 9 години підрахувати кількість безпритульних тварин, які живуть на теренах Миколаєва. Ми вибрали один з секторів, на який був розділений Миколаїв, і будемо підраховувати за допомогою спеціального мобільного додатку, вносити всю інформацію, фотографувати тварину, для того, щоб можна було перевірити потім реальність цих тварин. Місто розбили на 60 секторів. У перший день на підрахунок вийшло 30 волонтерів. Я долучилася до цього підрахунку, бо я хочу, щоб ми дійсно дізналися, який насправді стан з собаками у місті. У нас дещо штучно нагнітається істерія навколо цієї теми. Я вважаю, що треба спокійно, виважено підрахувати, зробити відповідні кроки, і потім у нас все нормалізується. У мене також вдома 2 собаки, вони підібрані, і я просто дуже ставлюсь так до тварин, мене це дуже хвилює. Мені справді дуже боляче ця ситуація, яка склалась. Це неможливо, це треба зупинити. Зупинити порядністю, чесністю. А підрахунок покаже, зовсім не зацікавлена організація, яка витратила на це час, яка допоможе довести правду в місті. Це дуже необхідно, вкрай необхідно. Бульварна частина вулиці Садової від проспекту Центрального до вулиці Адміральської. Ця частина – дільниця, яку і обстежують волонтери. Реєстрація собак здійснюється з допомогою мобільного додатку. Волонтер занотовує стать собаки, розмір, стерилізована чи ні. Це нічого вкусненького, тільки наступили вам самі місяці. Сатя, а ні, воно чіповане. Стерилізована. Альма, дай камеру, зайти ти помогу. Правильно зробила? Куди ти побіжала? Ти ще камеру не включила. А, спасибо, Рука, так все. Зараз, минуточку, вона тут робиться. Собака, Рука, 4 роки десь, їй не більше, вона молода. Ой, ёлки-макалки, ви не співають, дівчатки. Хлопчик. На одній з автостоянок знаходимо 3 собак. Волонтери вносять відомості про них у базу даних. Маршрут пролягає вулицею Велика Морська до 6-ї Слобідської. Там знову бачимо песиків. Волонтери ставлять їх на облік. Наш клієнт. Засняли ми. Ай-яй-яй. Зараз ми його зробимо заново, тому що він пішов. Ми тебе засняли. Хто це? Дівчатки, хто це? Хорошо, не чип, а бирка. Неагрессивный, боится. Да. Нормальный. Пацан чипованный. 5. 3-4. Большой. Зарегистрирован. Большой, да. Это большой. Сделала. Он готов, да? 3-4 чипованный пес. Наверное, это школа. Готов. Територія 53-ї школи на вулиці Потьомкінській. За годину, протягом якої ми ходили ділянкою з волонтерами, нарахували 9 безпритульних собак. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Медики розповіли про стан 7-річної дівчинки, яку вчора збив водій машини «Кіа» на вулиці Шнеєрсона. Водій рухався вулицею Шнеєрсона у напрямку Великої Морської. Не побачив дівчинку через припаркований на узбіччі автомобіль «Інфініті». Розповів, що сталося. Вибігла різко дівчинка. Я загальмував. Її стукнув, вона відскочила. Ось якби все. На місці працювала патрульна поліція. Дівчинка вибігла з-за шовковиці, попереду машини. Водій не бачив, відповідно, за машиною дівчинки. Дівчинка теж, вибігаючи, не оглядалася. І сталося зіткнення. Дівчинка, судячи з усього, вибігла до мами, тому що водій каже, що мама стояла на протилежній стороні вулиці. Дівчинку забрала швидка допомога. Про її стан розповів речник управління охорони здоров'я Миколаївщини Юрій Багрянцев. 7-річна дівчина доставлена терміново у приймальне відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Дитину обстежено усіма фахівцями. В неї діагностовано забої та ссадина на лиці та тілі. Після осмотру дитина направлена на амбулаторне лікування, тобто додому. Стан її задовільний, життю нічого не загрожує. Патрульні переглядають відео з відеореєстратору для встановлення усіх обставин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники Миколаївщини завітали до дошкільного навчального закладу «Вогник», що в селі Весняне Миколаївського району, із інформаційно-розважальною акцією «Запобігти, врятувати, допомогти». На початку акції дітлахи розповідали вірші на протипожежну тематику, за що працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій дарували їм прапорці, на яких вказано номер телефону пожежної служби. А ну, Максимка, маленька, а ну, голосно! Не пустуйте! Не пустуйте! Сильниками! Швидко! Завоює храми! Рятувальники розказали дітям, за якими номерами потрібно телефонувати, щоб викликати на місце події служби швидкого реагування. Запах диму, чи десь побачите вогонь, на який номер необхідно телефонувати? 101. 101, вірно. А якщо десь ви бачите, що хтось щось погане робить, чи стукає в двері, чи хтось когось кривдить, за яким номером необхідно дзвонити? В ігровій формі за допомогою наочності працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли дітям правила поведінки з електроприборами, газовими приладами, різдвяними феєрверками та засобами побутової хімії тощо. А бачили таке вдома? Стоїть щось похоже у маму ваших чи у папу? Нельзя його трогати. Діти уявляли себе рятувальниками, гасили умовну пожежу, приміряли елементи спеціального одягу, піротехніка та пожежного. Вам треба чим можна швидше загасити полум'я. Запам'ятали? Кидати можна тільки по одному шарику. Запам'ятали? А ми давайте їм поможемо, посчитаємо. Раз. О, там ціла бригада приїхала. Молодці. Іще. Давай. Давайте поаплодуємо. Загасили полум'я. В кінці проведення акції працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій показали дітям, як працюють фахівці їх служби. Гасили умовну пожежу. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.